сьогодні у футбольному тижні. Кубкові баталії учасників першості розпочались з матчу вартового фіналу. Цього року ми з'явилися вперше. У нас була мета досягнути максимальний результат. Команда з цим справляється так, як запланувала. Також у випуску про великий футбол. Слідом за дорослим підготовку розпочали і юні футболісти. Давайте швидше, ребята, швидше. Дівчатки, участь. Тут Володимир Волинський якраз в фіналі грає, та далі. Тобто у нас конкуренція йде з Володимиром Волинським, хороша команда і так далі. Де я поважаю хлопчиків і тренера і так далі. Ну, ми розраховуємо третє місце зайняти, тому що у нас така ситуація склалася з Карпатами, з УФК, тобто, що училище фізичної культури Львова, що ну, ми не дотягаємо того рівня на даний момент. Відповідно до сліпого жеребу, вже на відбірковій стадії Кубку першої ліги між собою зійшлись чемпіон та віце-чемпіон дивізіону – Тиврівський Володимир та Вінницький Едельвейс. Матч прогнозовано тримав в напрузі і учасників, і глядачів практично до останніх хвилин зустрічі. Разом з тим, перемогу з рахунком 8-4 виборов головний фаворит турніру – Тиврівський Володимир. З цього року ми з'явилися вперше. У нас була мета досягнути максимальний результат. Команда з цим справляється так, як запланувала. Бажаєте виграти таку? Однозначно, ми виграли першу лігу. Всі сили кидаємо на кубок. Супротивник був сильний, один з сильніших, але впереді ще ціла турнірна таблиця. Скільки у вас команда так впевнена вигравала першу половину гри, потім на початку пропустила два швидкі гола. Чи була тривога через за результат? Ні, паніки ніякої не було, була впевненість. Ну а вже наступного дня в рамках чвертьфіналу тиврівчани подолали опір Евергріну і таким чином вийшли до півфіналу. Там вони зустрінуться з командою «Україна». Шлях червоних до однієї другої видався не менш тернистим. В рамках чвертьфіналу вони переграли флагмана другої ліги «Плейтіку», що до міри стало несподіваним підсумком дуелі. Ну а за день до цього Україна переграла візаві з юридичного факультету Донецького національного університету. Для більшості команд Кубок – це можливість реабілітуватися, наразі, за неуспішні результати в чемпіонаті, хоча наше шесте місце, воно більше, ніж ми вважаємо, оправдано. Но, если честно, давалось нам с боями, поэтому как бы кубок, он дает возможность все-таки или разувериться в этом, или увериться в войне, что все-таки все, что было сделано, это не напрасно, и дает силы для новых как раз таки побед, свершений, участия в новых этапах, новых турнирах. По нашему сегодняшнему сопернику, соперник, ну, если сказать, что команда новая, действительно, она участия не принимала, познакомиться с тем, как они играют, выучить ее, это было, конечно, сделать практически невозможно, но это такой соперник, который всю игру держал напряжение, не давал ни на секунду расслабиться. Ребята, возможно, чего-то у них не получалось в полной мере, но, если честно, результат 3-0, он приятен, но на один гол они 100% заслужили, и третий гол, конечно, который забили мы, он все-таки уже был, исходя из того, что у них не получалось реализовать свой момент. Счет 3-0, мы идем в следующий раунд, в следующий этап. Соперник оставляет очень приятное по себе впечатление. И пусть тот, кто считает, что с любой командой, которая находится ниже турнирной таблицы или в низкой лиге, можно играть, ну, засучив рукава, это неправда. Ну, мы как новенькие в этом городе приехали, наш университет в этот город. Здесь временно из-за некоторых обстоятельств переехали сюда. Ну и решили сразу активно включиться в спортивную массовую жизнь города. Ну и было принято решение создать команду. Мы заявили две команды. Одна это чисто Донью юристы, вторая сборная Дону. Ну и вот таким вот путем решили взять активное участие в спортивной жизни города. Ну и приняли участие во второй лиге города по мини-футболу. А вы сами откуда родом? Я с Донецкой области. Скажите, ну и какое впечатление от футзальной среды в Венеции? Знаете, честно говоря, в Донецкой области я не принимал участие в подобных вида соревнованиях, поэтому для меня это море позитива, море приятных теплых эмоций. Ну вообще очень хороший
спортивные соревнования. Жаль, конечно, что так быстро закончились в один круг, но, однако, спасибо городу за то, что дали возможность нам поучаствовать в таких соревнованиях. Ще одним учасником півфіналу став теж представник першості – команда «Зерносвіт». В рамках 1/4 аграрії взяли гору над Вінницьким інтегралом, таким чином ставши третім відомим півфіналістом. Останній учасник чинного кубкового квартету визначиться в протистоянні між Вінницею молодіжною та арбітром. Ну, відносно переходу до вищої ліги, то не знаю, то складно сказати, для переходу вищої ліги все-таки необхідно підсилювати досить серйозно. А відносно кубку, так, настан перед собою теж задача виграти кубок. Турнірна сітка сприяє цьому. У нас, ми, по суті, вже в півфіналі, одна гра і далі фінал. Що скажете по інтегралу? Зазвичай команда фінішувала в підвалинах турнірної таблиці, але сьогодні, я так розумію, нелегко було її пройти. Було нелегко, хлопці є характер. От, по якій причині вони фінішували внизу, не можу сказати, але те, що в них є характер, це точно. Сьогодні бачили гру, було по ходу матча 2-1 на нашу користь, лише в кінці, вже коли команда пішла більше вперед, розкрилася, ми зуміли їх дожати. Футбольні надії. Під такою назвою у Вінниці презентували черговий молодіжний всеукраїнський футбольний форум серед юнаків 2001 року народження. Він передує початку завершальної частини дитячо-юнацької футбольної ліги держави. Організатори – обласна та міська федерації та школа Блохіна та Біланова – сподіваються, що його вдасться проводити у місті над Бугом і надалі. Блохіна Біланова – це 2001 року народження. Вони грають в вищій лігі. Які задачі перед ними стоять на текущий отрізок соревновань? Задача этой команды 2001 год – попасть в тройку и играть в переходные игры, потому что первая команда напрямую попадает в финал. Я думаю, что шансов у нас мало, так как у нас там интернат киевский, РУФК на первом месте, а за второе и третье, которое дает шанс играть в переходные игры, мы поборемся. Цього разу до обласного центру з'їхались 8 команд з вищої та першої юнацьких ліг. Серед них і львів'яни. Їх наставники ставлять акцент на високому рівні організації турніру, що проходив на стадіоні 35-ї загальноосвітньої школи. Я відкликнувся якраз на пропозицію тренерів та далі, тобто в тому плані, щоб приємно приїхати сюди і відіграти турнір. Хороший рівень і хотілося б в дальнішому сюди приїжджати, тобто для підготовки хлопчиків і так далі, того віку готуватися до чемпіонату України. Тут Володимир Волинський раз в фіналі грає, та далі. Тобто у нас конкуренція йде з Володимиром Волинським, хороша команда і так далі, де я поважаю хлопчиків і тренера і так далі. Ну, ми розраховуємо третє місце зайняти, тому що у нас така ситуація склалася з Карпатами, з УФК, тобто що училище фізичної культури Львова, що ну, ми не дотягнемо того рівня на даний момент. Усіх учасників призового п'єдесталу вдалося визначити в серії післяматчевих пенальті. Трійку переможців замкнули вихованці зі столичного Арсеналу. Друге місце у юнаків з Житомирського Володимир Волинського. Ну а чемпіонство вибороли господарі турніру – підопічні Валерія Базилиського з Вінницької школи Блохіна та Біланова.